облаштування Орхуського центру та створення молодіжного екологічного центру у місті Луганськ. У 2013 році громадською організацією «Зелена лабораторія» у місті Луганськ був реалізований проєкт з облаштування Орхуського центру та створення молодіжного екологічного центру. Мета проєкту – підвищення рівня екологічної інформованості населення та вільного доступу громадськості до екологічної інформації. Для досягнення мети в рамках проєкту був створений молодіжний екологічний центр у приміщенні Департаменту екології та природних ресурсів Луганської обласної державної адміністрації. Для цього була виділена кімната, яка облаштована меблями та технікою, необхідними для успішного функціонування центру та проведення освітньої роботи серед молоді. Крім того, під час функціонування проєкту були підготовлені та надруковані інформаційні довідники. Природно-заповідний фонд Луганської області та рослини з регіонального переліку видів, що потребують охорони в Луганській області. Довідники видані з метою виховання свідомого ставлення населення до навколишнього середовища та ознайомлення широких верств населення з територіями природно-заповідного фонду Луганської області. Більш того, під час реалізації були проведені громадські заходи для поширення екологічних знань серед населення. Під час громадських заходів членами громадської організації та консультантами проєкту були популяризовані просвітницькі знання щодо Орхуської конвенції та інших міжнародних угод, актуальних екологічних проблем та шляхів їх вирішення. Для забезпечення інформаційно-комунікаційної можливості діалогу громадськості та державних органів влади у виробленні екологічно значущих рішень в рамках проєкту був створений екологічний портал. На ньому у подальшому планується розміщувати інформацію екологічного змісту для підвищення рівня екологічної освіти населення. Таким чином буде залучено широку увагу громадськості до обговорення шляхів збереження біологічного та ландшафтного різноманіття, буде пропагуватися поширення екологічних знань для кращого розуміння процесів, пов'язаних з навколишнім середовищем і сталим розвитком регіону.